ситуація дійсно надзвичайно сталася по цьому об'єкту, не тільки по цьому об'єкту, але сьогодні ми говоримо виключно по Южному. В результаті протиправних дій третіх осіб, представники яких доповідали перед мною, було незаконно захоплено торгову точку і товар, який знаходиться всередині, як вам відомо, був викинутий просто на вулицю. По даному факту, як із заявою про попередження злочину, так і з заявою по скоєнню злочину, ми неодноразово зверталися до правоохоронних органів. На сьогоднішній день саме по даному факту не зі сторони правоохоронних органів, прокуратури не вчинено жодної дії. На сьогоднішній день у нас фактично бездіяльність і самоусунення від виконання своїх обов'язків. Ми не заперечимо факту того факту, що це наше обладнання і наш товар. Проте нашому підприємству завдано збитків і фактично місто стало заручником бездіяльності органів. Ми маємо можливість забрати товар, забрати матеріальні цінності і привезти у відповідність територію, на якій знаходиться територію біля магазину. Проте без відповідних слідчих дій ми цього зробити не можемо. На даний момент фактично товар – це докази нашому підприємству завдано збитків. Для того, щоб ми могли пред'явити і обрахувати суму збитків, мають бути проведені ряд слідчих дій. Олена Борисівна, я думаю, належним чином проінформована про ситуацію, проте на сьогоднішній день жодного сприяння чи несприяння, хоча б якоїсь роботи від правоохоронців, ми не бачимо. А які дії потрібно провести слідчим, там, мабуть, поліцейським, для того, щоб все було власне? Має бути, ну, ще до моменту вивозу цього товару попереджали про злочин, що готується. Коли ситуація вже сталася, подали заяву про вчинення злочину. Проте ніяких дій не зроблено. Що мала би зробити і робити наразі поліція? Ну, я думаю, як мінімум огляд місця події і перерахунок того товару, тих матеріальних.